Ще перед початком повномасштабного вторгнення в Україні почали формувати територіальну оборону. І вже 24 лютого, на жаль, сотні тисячам чоловіків довелося прийти до воєнкоматів, аби отримати зброю і захищати рідну землю від ворога. Як бійці Броварської територіальної оборони зупиняли наступ на Київщині, далі розкажемо у сюжеті. 136-й батальйон територіальної оборони Броварського напрямку. Бійці, тренер та рем, двоє друзів, двоє цивільних, яким 24 лютого довелося стати професійними військовими. Я займався тим до війни, що тренував місцевих діток в футбол. І з тренером теж, з колегою, ми якраз напередодні війни якось з ним переговорили. Якщо буде війна, то що будемо робити? Підемо. Разом із побратимами зайняли позиції у населеному пункті селище. У їхнього командира із позивним КАМАЗ є бойовий досвід, тож почав навчати своїх підопічних, дехто із яких раніше навіть зброї в руках не тримав. Це в мене вже другий поход на війну. Я воював 15-16 рік. В складі 95-ї десантно-штурмової бригади. Деякі з них не знали, як зарядити патрон в патронник. Тобто зброю бачили лише на малюнках. Вони не мали ані шоломів, ані бронежилетів, але вирішили, триматимуться скільки зможуть. Згодом підрозділ спецназу привіз хлопцям кілька РПГ і тротил. Хлопці зачаїлися та продовжували збирати розвіддані про ворога. Нам привезли взривчатку для того, щоб можна було замінувати мости, щоб не було підходу до Баришівки. На свій, скажімо, розсуд ми позаміновували два моста навколо Баришівки. Згодом їм таки довелося підірвати мости та шлюзи на річці Трубіж. Це зробили для того, аби заболотити місцевість, і важка ворожа техніка не пройшла. 1 березня росіяни почали окуповувати селище Лук'янівка. Загарбники підійшли в притул до наших позицій. Тероборона вирушила у розвідку. Видвинулися в сторону села Рудницьке, але на виїзді з села Селище зустріли приватний автомобіль. Ми його зупинили, і чоловік там сказав, що пацани, за мною женеться два танка. Кілька секунд, аби прийняти рішення. Коли ми повилазили з машини, вже було чутно, як їхала гусянка по асфальту. Було прийнято рішення устроїти засідку саме там, де ми зупинилися. Ми розкидали свої машини, в нас було буквально там хвилини три. Влаштували їм засідку. Була підбита одна машина БМП в башню з РПГ. Орки почали тікати в глибину села. Ми в пішому ході давай їх доганяти. В той час РЕМ продовжував аеророзвідку і навіть не помічав, як поруч з'явилась ворожа техніка. Закотився під машину, БМП пролетіла поруч, потім друга вже підбита йшла БМП, вона вже горіла. На ній сидів автоматчик чи кулеметник, я так і не зрозумів, тому що там динаміка дуже велика була. Я викотився з-під машини і вже потім почав вести бій. В той день бійцям тероборони вдалося знищити не одного непроханого гостя. Саме тут, якщо, наприклад, брати бій у селищі, там ми п'ятьох, один був БМП убитий, в лісочку 12 чоловік, ну от виходить 17 чоловік саме ось тут, в безпосередній близькості. Бійці тероборони втримали ворога на підступах до Баришівки та зупинили його просування. Сьогодні хлопці із 136-ї бригади трохи сором'язливо розповідають про свої бої і мріють про те, як повернуться у мирне життя. Ну, сподіваємося, що скоро закінчиться і ми ще встигнемо на осінню частину обласного чемпіонату з футболу підготувати діток. Владислав Величко, телеканал «Київ».